Петро Олексійович, я хочу вам сказати, припиніть репресувати, припиніть переслідувати народних депутатів. Не треба ламати нам ребра і проламувати нам голови. Янукович закінчив погано, тому що якраз він викрадав людей на Майдані, Захарченко за його командою, викрадав людей, а потім їх убитими знаходили в лісопосадках. Так от я вас попереджаю, якщо хоча б з одного народного депутата чи громадянина України, який перебуває в опозиції до вас, буде переламане чи ребро, чи пробита голова, чи впаде волосина, ми вам цього не пробачимо. Ми не дозволимо вам вчиняти протизаконні дії і переслідувати своїх політичних опонентів. Виходьте на дебати політичні. Давайте на політичних дебатах поговоримо про майбутнє Донбасу, про майбутню Конституцію, про те, як ви людям мінімальну зарплату на 50 гривень піднімаєте. А ваша Гонтарева, яку ви призначили бізнес-партнершу головою Національного банку, мільярди вам за цей час заробила. А ви людям подачку кидаєте в вигляді 50 гривень. Давайте вийдемо і про це поговоримо на дебатах. Але не треба ні мені, ні моїм колегам по фракції опозиційної радикальної партії голови проламувати і ребра ламати. Бо це погано для вас закінчиться. Я вас попередив. Запам'ятайте.